Голова Вінницької обласної ради вже має своїх заступників. Ними стали регіонал Ігор Кревський та Юрій Медведєв, голова обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Кадрові призначення відбулись на сесії облради. Сергій Татусяк привітав новоспечених посадовців і визначив перед ними ряд завдань, на яких вони повинні будуть зосередитись першочергово. Що іще обговорювали депутати на другому пленарному засіданні першої сесії шостого скликання – в сюжеті далі. Друге пленарне засідання першої сесії Вінницької обласної ради шостого скликання тривало майже 4 години. На порядок денний було винесено 14 питань. Особлива увага була приділена обранню заступників голови обласної ради. Згідно закону, відтепер їх має бути два. Згідно змін до закону про місцеве самоврядування, якраз є така норма. Перші заступники, заступник голови обласної ради. Це не регламент обласної ради, це закон про місцеве самоврядування. Роботи вистачить і першому, і заступнику. На місце першого заступника голови обласної ради запропонували кандидатуру Ігоря Кревського, члена партії регіонів. Юрія Медведєва, голову обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», висунули на посаду заступника голови обласної ради. Обрання посадовців відбувалося шляхом таємного голосування. Вся процедура тривала майже 2 години. Отож, за Ігоря Кревського проголосував 91 народний обранець. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 110. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, нема. Кількість голосів, поданих за кандидата – 91. Кількість голосів депутатів, які не підтримали. Дозвольте, я зачитаю до кінця вже. Кількість голосів депутатів, які не підтримали кандидата – 19. Відповідно до частини 2 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила вважати депутата Кревського Ігоря Миколайовича обраним на посаду першого заступника голови Вінницької обласної ради 6-го скликання. Юрію Медведєву віддали свої голоси 83 депутати, проти – 26. Відтак саме він обійматиме посаду заступника голови обласної ради. Привітавши новообраних заступників, депутати продовжили працювати у звичному режимі. На порядок денний було винесено питання про утворення постійних комісій обласної ради. У шостому скликанні їх діятиме 21, на 6 більше, ніж у попередньому, оскільки депутатський корпус збільшився на 32 особи. За словами голови обласної ради Сергія Татусяка, процес формування персонального складу комісії та їхніх голів був тривалим та складним. Всі рішення приймалися колегіально. Також голова обласної ради оголосив про створення 4 депутатських фракцій ради: партії регіонів, партії «Фронт змін», Народної партії та партії «Єдність». Депутати від партії «Батьківщина» ще не прийняли рішення про створення своєї депутатської фракції.